Всім привіт. Я проходив курс від курсора. Курси реально класні, оскільки дають великий багаж знань. Крім того, будують класну ком'юніті і, крім того, також можна дізнатись нові фішки стосовно програмування, стосовно життя в IT. Що хочу побажати? Побажати майбутнім студентам витрачати багато часу на навчання, оскільки я цього не зробив, і тому буду зараз доганяти. І також правильно будувати комунікацію з своєю майбутньою командою і колегами.